Добрий день, друзі! Привіт, мої любі! Святами вас! З Новим роком! З Різдвом Христовим! Я Тетяна Скупченко, автор проєкту «Чародій», в якому новорічно-різдвяні програми презентують кращі роботи наших колективів Миколаївської області. І сьогодні ми запрошуємо вас у світ незвичайний, у світ народних обрядів та звичаїв. Сьогодні зустрічі з вами чекають два колективи, які відомі в Миколаївській області. Перший – це народний хоровий колектив «Веселинка» Веселинівського району будинку культури з обрядовим дійством «Різдвяні святки». З цим проєктом, з цим обрядом вони стали переможцями проєкту 2016 року у телепроєкті «Фольк Мюзик» на першому національному. Шлях до перемоги був тривалим і непростим. Довго думали наші аматори, чим би вразити Україну. Вони шукали форму, шукали репертуар. І ось спільними зусиллями наших веселинівців та методиста нашого центру, заслуженого працівника культури України Галини Стрілецької, знайдений був такий пісенний матеріал, який не залишив нікого байдужим. Скажу більше, пісня «Ой, не осипайся, вишневий сад» увійшов до репертуару ведучого цього проєкту народної артистки України Оксани Пекун. Шановні друзі, гості завітали до нас, тож давайте зустрічаємо їх. Оцінець нема, пан господар дома, ще добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина, ще вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й муки спекнювати, меду пива купувати. Добрий вечір, меду пива купувати, меду пива купувати, ще рівників частувати, ще вечір, добрий вечір, ще рівників частувати. Ось цієї нема, пан господар дома, ще вечір, добрий вечір, пан господар дома. А чи є вдома пан господар? А чи є дома господиня? Та пустіть до печі погріти плечі. Та пустіть до хати погріти п'яти. Пустіть до хати колядувати. О, любі мої, з Різдвом Христовим вас вітаю. Колядувати дозволяю. За вікном чорна хмара в'ється, під вікном коляди чопеться. Пустіть його до хати. Колядин, колядин, я у батька один. Мене батько послав, щоб я сала дістав, але сала не дістав, та й з лісниці упав. Ой, божечки, каляд, каляд, калядниця, гарна з медом поляниця, а без меду не така. Дайте, тітко, п'ятака. Та є, у мене гостинці гарно калядуєте, а я хочу спитати, чи щедрувати ви так гарно можете? Вічний щедрувати до вашої хати. Добрий вечір, будь живе господар,
будете меланкувати. Допоможем дівчат заміж віддати. А хто меланку до хати пустить, той весілля справить багате. Наша меланка, як чотири дуби, пустіть до хати, гуляти буде. Наша меланка, як чотири дошки, пустіть до хати погуляти трошки. Хату вам підмете, добра нанете. Тітонько, дайте мітлу. Та ось є, у мене мітла. Треба таку гарненько, на добро, о, на здоров'я. Добре, все, молоде. От, молодці, ну ви ж подивіться, людоньки, не встигла Меланка з Василем зайти до хати, як нам час і весілля вже справляти. Ой. Наша Гануся з Романом скоро поберуться. Ой, чуєте, дзвонять дзвоники вже. Прийшла. А тут циган ходить, нашу козу по Миколаєву водить. О, коза, ой, сіра. Ой, люди, є в мене сало, все є для кози. Бери, кізонько. Диви, не хочу. Ой, ваша ласка, дайте козі кусок ковбаски. Та й ще й ковбаски, є ковбаска, та ще й в Миколаїві ось купили. Бери, кози. Не хочу. Нічого не хочу. Та дайте ще й уже сіна, щоб вона сіла. Ой, сіна тобі. Дайте вже і того сала, щоб вона встала. Вставай, кізонько, не лінись. І господарям цього дому поклонися. А хто козу нагодує, того вона й заночує. От, молодці, прийшла коза до хати, нам щастя принесла. А нам час і людям добрим на здоров'я з Новим роком побажати. Тож пироги вилазьте всі з печі, будем пригощати. Щедрий, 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 бочко, йди з хати до хати.
Миколаєм. Будьте здорові. Будьте щасливі. З Різдвом Христовим. З Василем вас. З Миланкою. Ой, дай Боже. Слава нашим господарям. Слава нашим господарям, що так радо нас приймали. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Що так радо нас приймали, хлібом сіллю пригощали. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А на цей раз прибачайте нам, пора вже вирушати. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на Унікальність та особливість другого колективу з Іланівського районного будинку культури в тому, що творчі колективи перші на Миколаївській області запалили справжні вогні справжнього вертепу. Єланичани вразили шануванням традицій. Вони покорили цим. І діти, і дорослі починають свято з храму Пресвятої Богородиці. Різні покоління злилися в єдиній пісні на честь народження Сина Божого. Колядувати починають наші учасники, йдуть до самих поважних людей іланців, до поважних жінок, учасниць фольклорного колективу «Джерело», які хранять та збирають народні обряди та традиції. Це поєднання двох та трьох поколінь є дуже важливим моментом у святкуванні зимових свят. Тож давайте приєднаємось до них і ми. Я хочу сердечно привітати всіх миколаївців, всіх жителів нашої Миколаївської області. Хочу привітати всіх єланчан з Новим роком та Різдвом Христовим. Хочу побажати великої милості Божої, щоб Господь благословив всі добрі починання в Новому році, миру, добра, злагоди. І нехай Боже благословіння буде з кожним. Під покровом Пресвятої Матінки Богородиці на многоє і благає літо. В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім. Дай вам, Боже, многі літа і пошану всього світа, і врожай на вашім полі. Щастя вам легкої долі! Свічечко чудова, свічечко воскова, ясно і прекрасно ти для нас гориш. Нехай твоє світло люди бачать знизу, а ангели в небі побачать зори. Ясна зоря
святе маля, радується земля, спасна землі явився, Син Божий народився, Син Божий народився. Господарів, у році новому хай будуть першими ваші гості у вашій хаті, а першим гостем хай буде здоров'я, як лист дубовий таке міцнеє. А другим гостем радість у хату веде з собою челядь багату. Щастя, здоров'я, добрую долю для серця втіху, добра до волі. А як нагорода, хай буде, звісно, для вас українська щира пісня. Ми тебе не хочем.
Щедрувати дозвольте, дорогі наші посестрочки. Дозволяю. Щедрила, що щедрувала, то і кольця припадала, що ти, тітко, напекла, не сина. Найважливіший момент нашого проєкту. З програмами переможців ви вже ознайомились у попередніх наших зустрічах. Але хто ж буде абсолютним переможцем? Ви зможете дізнатися, коли приєднаєтесь до нас завтра рівно о цій порі. Домовились? Тож до зустрічі! Чекаємо вас завтра!